У Виноградові триває реконструкція вулиці та площі Миру та скверу, який знаходиться між ними. Фактично з сентября почалися роботи. К сожалению, все это вот так перетянулось на осень, на зиму. Не смогли взять те темпы, которые планировали изначально. Но не беда. В этом году нагоняем. Станом на сьогодні вже повністю відремонтована вулиця Миру. Тротуар сделан полностью, тротуар, парковка здесь перед гостиницей, вы можете видеть. Дорожное полотно, основа лежит полностью. Здесь перенесен кабель, полкилометра высоковольтного кабеля переносили. Ливневки под землей. Очень много земляных работ, которых не видно. Часть каналізації замінена. Ремонтні роботи проводяться за підтримки міжнародних партнерів. У нас є два наших партнера. Це з румунської сторони обласний совет Баямари, княжество Баямари. А з венгерської сторони село Барабаш. Це село, яке рядом з Косино. Коли переїжджаєте в Косино границю, там ближайше село Барабаш. Не знаю, назвати позитивним моментом, не позитивним, але ми поки движемося впереді наших партнерів. І в этом смысле, я думаю, це рідкий проект, коли Україна движеться швидше, ніж країни ЄС. Роботи тривають, і фінансування надходить згідно плану. Дофінансовують проект також із міського бюджету. На данном этапе мы ожидаем очередной транш. Вот, пока было выделено 665 тысяч 900 евро, 24 с половиной тысячи, я округляю, пошло в Барабаш, потому что там не очень большая стройка, 170 тысяч евро пошло румынам, а остальное осталось у нас, соответственно, все пошло. Мы уже все деньги ушли, уже город в данный момент начал дофинансирование, 2 миллиона уже потрачено, еще мы ожидаем следующий транш 6 миллионов от города. Проектом передбачено заміну скверику асфальтобетонного покриття на базальтову бруківку із попередньою заміною усіх інженерних мереж. Місця для відпочинку облаштують зеленими насадженнями та підсвіткою дерев, а нові лавиці, урни для сміття та світильники додадуть європейського вигляду локаціям. Для комфорту містян встановлять велодоріжки, а поруч із заводом «Електрон» – сучасну автобусну зупинку. Центр скверу прикрасить фонтан діаметром 9 метрів у вигляді чаші. Потім вже тут займуться середини сквером, тут будут велодорожки по двум сторонам, тут будет здесь фонтан, будет сзади меня, там, где загорожено, там будет двойной такой фонтан около Михаила Архангела. И здесь будет LED-освещение. Нещодавно народний депутат України Владислав Поляк разом з головою Берегівської РДА Ігорем Вантюхом, обласними обранцями Іваном Матруничем та Йосипом Фізаші перевірили виконання робіт по амбітному проєкту з реконструкції вулиці та площі Миру. Нардеп каже, роботи тривають та виконуються якісно і вчасно, а завершити їх планують вже у цьому році.